пошитті одягу теж має бути філософія, як економити кошти та зусилля працівників. Цьому підприємців навчали у Хмельницькому. Фахівці тренували керівників цехів та закрійників в операційній досконалості. Свої знання швачки уже впроваджують на виробництві. Ми почали елементарні це сортування. Це 1С, 2С, 3С, сортування, прибирання і це все впорядкування. Багатьох інструменти ще вдома перечитую і розумію, що можна зробити наступний раз. Коли йде тренінг, то дуже часто сижу і записую, що треба. О, там можна зробити, там ідея прийшла. Це все записую і хочу це все впроваджувати. Представники швейної галузі мають перші здобутки ще до закінчення навчання. Ефективність роботи працівників покращилася на 20%. Куртку раніше шили 93 хвилини, тепер 56. У цехах почали економити час та ресурси. Ми зробили порядок з нитками, наші колеги. Це забезпечило чіткий аналіз тих ниток, які є на сьогодні. І вже більше місяця нитки ми не закупляємо. Це економить дуже величезну суму грошей. Це дозволяє зробити порядок на фірмі. Під час лекцій навчались і представники керівної ланки, які передавали знання на виробництво. Під час усвідомлення своєї значимості робітники починають працювати ефективніше. В бережливом производстве очень большой пласт методологии именно сконцентрирован на обучении людей, на вовлечении людей в процесс, на усовершенствовании непосредственно сотрудниками и работниками своего процесса. Тривало навчання впродовж 3 місяців. За цей час більше ніж 20 представників швейних підприємств навчилися ефективних методів роботи у галузі. Тетяна Москальчук, Павло Євтемій. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.